На період зими хибних викликів стає все більше. Безхатькам немає де зігрітись, розповідає Сергій Боднар, начальник відділу експертизи якості надання медичної допомоги. На вечір дуже часто вони імітують, щоб попасти в лікарню. В лікарню привезеш, їх обстежать, ніяких ознак до того, щоб госпіталізувати, нема. Їх відправляють. За словами Сергія Боднара, від одного пацієнта за добу може приходити по 5-7 хибних викликів. Кожен такий виклик завдає шкоду службі екстреної медичної допомоги. Постійно у масових, особливо на зупинках або там, де скупчення людей, падав і мотувався вдома, щоб попасти в лікарню. Вже наші вже його знали, потім неоднократно це поліція визивала, йому там багато штрафів виписували, у нього був повний карман штрафів, але результату ефекту ніякого. Наша справа – зателефонувати вам, і ви приїжджаєте і оцінюєте стан. З такими словами телефонують перехожі, викликаючи швидку до людей в стані алкогольного сп'яніння. Неоднократно буває, бригада приїжджає на виклик, і пацієнт нецензурними словами до них відзивається, і просто бригаді немає нічого, як зробити, як розвернутися і йти. Працівники екстреної медичної допомоги везуть таких пацієнтів в Ужгородську центральну міську клінічну лікарню. Наразі там перебуває двоє таких пацієнтів, розповідає завідувач екстреної медичної допомоги Маріанна Кіш. Один з них встиг завдати клопоту лікарям. Один із них вже втік, поламав душ, який був тільки що відремонтований. Значить, один залишається. Проблема полягає в тому, що такі пацієнти часто не мають жодних документів, які допоможуть ідентифікувати особу, каже завідувач відділення екстреної медичної допомоги Володимир Шпонтак. Лікарня виконує свої зобов'язання, лікує хворих. Проте, що з ними робити далі? Потім, коли проліковується, куди цих людей дівати? Тому що поступають зараз у нас один є хворий з відмороженням, який буде потребувати ампутації, але далі його доля, куди його відправити, немає. На думку Володимира Шпонтака, проблему можуть вирішити притулки для безхатьків та витверезник для осіб у стані алкогольного сп'яніння. Такі пацієнти не тільки паралізують роботу швидкої, яка може спізнитися до людей, які дійсно її потребують. Часто вони порушують порядок в лікарні. Зачасту привозять, швидка сюди привозить, тільки заводиться у відділення, і тут починається нецензурщина, тут починаються лайки, тут починається більш агресивно, чи особливо молоді люди. Згідно статистики, близько третина викликів швидкої – непрофільні.